стартових складів, але перед тим нагадаю позиції команд в турнірній таблиці та набрані очки. Олімпіка перше місце, 35 набраних пунктів. Враховуючи те, що Олександрія черговий раз втратила очки, зігравши нічю з «Авангардом», голи Григорій Баранець. Відзначу також, що у Ниви захисники відзначаються. Яневич вже два голи в останніх трьох турах провів. Зараз атака Олімпіка. Удар по воротах. Небезпечно. Ну, взагалі, в цьому матчі дивимося ще раз на повторі. Пішла подача з флангу. Навіс. І одразу три гравці донецької команди готові були пробити по воротах. Завдавав удару Драченко. Я нагадаю, що в повітрі дуже вміє. Просить зараз допомоги Іванов. Дає передачу в центр. Ну і бачимо, що Олімпік ініціативу зараз прибирає, що захоплює територію, починає завдяки своєму такому академічному розіграшу м'яча відганяти суперника назад. Маня, а от довірно розіграти м'яч. Ну і все-таки перше місце, статус лідера зобов'язує Олімпік діяти відповідним чином. З іншого боку, це може певні проблеми понести за собою, тому що на лідера по-іншому налаштовуватиметься, по-перше. І по-друге, проти лідера, очевидно, більшість команд будуть намагатися грати від оборони. А чи зможе Олімпік завжди ось погрожувала знятися з чемпіонату? Іса. Назад йде передачу, знову Іса. Бачите, як важко приймати м'яч, як важко його обробляти. Не гольова позиція, але удар вийшов дуже непогано. М'яч на правому фланзі, атака Ниви. Тут головне не втрачати м'яч, звичайно, після того може бути гостра контратака, а Ситник не встигне, напевно, до м'яча. А от на користь. Ну, з лінії оборони в цьому сезоні взагалі є проблеми у тернополян. Мені здається, що якраз от швидке повернення назад дуже часто не вдається. І суперники, які мають або швидких нападників, або просто вміло використовують, можуть грати в прем'єр-лізі, які навіть грали в прем'єр-лізі. Або в вищій лізі, ну і таким чином. Досвід. Не вдалося зараз виконати якісну подачу. Зараз м'яч на лівому фланзі. Атака донецької команди. Передача під удар. Ситник не зумів обробити, не зумів зупинити. Трошки незручно йому було. Тут організація в обороні була Олімпіка на висоті і не дали можливості пробити. Хоча навіс був непоганий, хоча там два футболісти Ниви, вони готові були бити по воротах. І можна продовжити атаку. Ситник на ударній позиції. Ситник відхоче на правий фланг. Ну і тут невдало. Дуже невдало включається до атаки Дорошенко. Хотів, напевно, зробити. Дорошенко. Який обсяг виконує. Подивіться, як Ситник рухається, скільки він покриває простору. І зараз відійшов до центру поля. Це також говорить про злагоджені дії. Зараз Дорошенко на ударній позиції. Б'є по воротах ближній кут. Вся увага була. Приділяли увагу. Він впав, але ніхто не побачив, що тут Дорошенко на лівому фланзі набирає. І саме Дорошенко зараз, отримавши таку передачу, просто підхопивши м'яч від лежачого Олександрова. Олександров, лежачи, все-таки встиг ось тут дотиком невеличким ноги проштовхнути м'яч. Відзначу, що Новак в шпагаті розтягнувся і м'яч відбив. Передача в центр. Іса. Чому сам Іса? Удар по воротах. Іса вище. Не назбирається. М'яч у центрі поля. Направо передача. Хороший пас Товкацький. Зараз забити свій вже третій гол за останні кілька матчів. Так що є також свій захисник результативний тернопільської команди. Олександров. Атака донецької. Зараз команда проходить, передача на Ситника. Ситник штрафного майданчика. Ситник! Ну, я думаю, що останній момент буде сигналом для Олімпіка, що розслаблятись не варто, що Нива все-таки команда дуже непроста, попри вступати з громадянства, вступати в тамтешньому чемпіонаті.
Зараз атака гостя через правих. Що ж, повернення Іса дуже доречне в цьому матчі. Ключова фігура у Олімпіка. Не проходить зараз передача. Олександров дуже також активний в цьому поєдинку. Олександров, Дорошенко направо віддає пас, підключення. І що це, удар по воротах? Передача на свого брата Бориса. Григорій Барне з м'ячем. Під ліву не хотів підключати Романюка. Думав, що це буде очевидно, що суперник до цього теж буде готовий. А хотів технічно прибрати м'яч під себе. Розвернути атаку в центр. Дорошенко назад віддає передачу. Іванов. Олександров, Іса, дотик передачі і продовжує бігти по флангу Іванов. І Олександров знову відібрав. Крім згаданих моментів Іси, було ще кілька небезпечних таких атак. Зараз Ситник. Ситник тоді також пробивав. Ситник, передача. Гострий момент. Боротьба. Далі Новак забирає м'яч в руки. Боротьба на фланзі. Далі в центральну зону. Дорошенко. Важкий газон в першому таймі, напевно, не дозволяв на тій швидкості, на якій хотіла команда діяти. Все-таки мені здається, що швидше пристосувалися гості до галяв поспіх у таких пасах. Вперед-вперед. Все це легше читається, ніж передача через фланг, ніж розіграш м'яча. І знову Яневич, і знову туди вперед закидає в боротьбу. Віддає в центр. Борис Баранець. Віддає праворуч. Звідти передача низом, штрафний майданчик. Але обережно, і так все-таки відзначу, що організовано грає зараз оборона. У базі прохід в кубку. В кубку, коли не приїхав Арсенал. Ну і потім ще й Полтава не приїхала. Контратака зараз Олімпіка, про це трішки згодом. Іса, йде передачу. Шукав Ситника на протилежному коті. Так от уже в цьому сезоні Дорошенко залишає поле, Дудник замість нього.